Стало відомо, на які потреби влада Мукачева береться позичати 100 мільйонів гривень від банківських установ. Пояснення до проекту рішення Мукачевської міської ради 7-го скликання опублікував депутат міської ради Юрій Кравчук. Кошти позичають для ремонту внутрішньоквартальних проїздів по вулиці Ілони Зріні 174, 176, Івана Франка 152, окружної 32, Великогірної 10, 11, 16, Івана Франка 144, 148, капітального ремонту тротуарів по вулиці Берегівська об'їзна у місті Мукачево, капітального ремонту внутрішньоквартальних проїздів по вулиці Івана Мічуріна 1-1А, влаштування скверу по вулиці Першотравнева Набережна, будівництва скверу на перехресті вулиці Академіка Морозова, вулиці Підгорянської, реконструкції парку імені Андрія Кузьменка, будівництва Новодавидківського дошкільного навчального закладу Мукачівської міської ради, реконструкції ДЮСШ, капітального ремонту будівлі ДЮСШ та реконструкції спортивних полів, бігових доріжок та трибун ДЮСШ. У Мукачеві Марія має намір взяти 100 мільйонів гривень кредиту. Кажуть, своїх коштів не вистачає. Нагадаємо, повертати ці кредити будуть платники податків зі своїх кишень. Ну і виникає питання, чому господарювання у місті відбувається таким чином, що на ремонт внутрішньоквартальних проїздів та тротуарів у міській скарбниці грошей немає.